3, 2, 1, 0. Слава Україні! Шановні мешканці і захисники півдня України! Обстановка в операційній зоні південних регіонів напружена, динамічна у розвідку, але контрольована силами оборони. Противник продовжує ведення бойових дій на своїх рубежах оборони, застосовуючи підступну тактику обстрілів наших тилових районів і авіаційних ударів. Так, на світанку з району Нової Каховки рашисти здійснили масований ракетний удар з використанням зенітно-ракетних систем С-300. Розривними снарядами посиленого осколкового ураження обстріляно Березгангуватський район Миколаївщини, де уражено об'єкти залізничної інфраструктури, але без жертв, та Великоолександрівську громаду Херсонщини, де влучання прийшлися в більшості випадків поза населеними пунктами, по полях та автотранспортних шляхах. Суттєвих руйнувань та постраждалих нема. В районі Плотницького урочища ворог, намагаючись стримати просування наших військ, не має успіху на суходолі та продовжує наносити гелікоптерні удари. Дві спроби таких атак були безуспішні. Ухиляючись від вогню у відповідь, К-52 змушені були ретируватися. Натомість нашими ракетно-артилерійськими підрозділами в ході виконання вогневих завдань нанесено потужне ураження пункту управління Росгвардії поблизу Херсона та знищено 4 склади з боєприпасами в різних районах Херсонщини. Підтверджені втрати противника складають 15 рашистів та понад 60 одиниць техніки, серед яких 57 – це броньована та автомобільна техніка, в тому числі командно-штабні машини, що були знищені в Чорнобаївці вчора, а також противотанкові переносні зенітно-ракетні комплекси, інша броньована та автомобільна техніка на ворожих позиціях вдовж лінії зіткнення. Корабельне угрупування не має змін. 2 ракетних та 3 великих десантних кораблі рашистів чергують в штормовому морі, продовжують тримати блокаду суднопласту та загрозу ракетного удару 16 калібрами. Сили оборони півдня України насторожує безпеки регіону та вашого спокою. Будьте пильними та обережними, не піддавайтесь на провокації, дотримуйтесь заходів безпеки, не нехтуйте попередженнями та заборонами, що спрямовані на збереження вашого життя. Довіряйте достовірним і справжнім. Разом до перемоги!